спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Які ж високі у нас храми! Як глянеш на баню, то аж голова крутиться! І як люди без будівельних кранів таке чудо будували? Ми на місці майбутньої дзвіниці Київської лаври. А он і будівельники, 12 братів. Гарно попрацювали, можна молитися і йти спати. Та щось дивне з дзвіницею відбувалося. Усе, що було вдень збудоване, за ніч йшло під землю. Боже, ой, лишенько, а що це сталося? Як нам далі будувати? Не бійтеся і робіть свою справу. Будуйте дзвіницю, як і планували. Щодня брати будували один поверх, а за ніч він упускався в землю. Проте будівельники працювали далі. І скоро заклали останній поверх. Таку дзвіницю вибудували високу, а вся під землю пішла. Не переймайтеся, ставте золоту баню і хрест. Не підходьте до моєї легенди, не віддам. От вража сила! І як нам тепер легенду до кінця людям розказати? Ніку, обережно, дзвіниця під землею двихтить. Давай відійдемо. Люди! Дзвіниця росте! Дзвіниця за одну ніч на 4 яруси піднялася із землі. Це побачила дуже грішна жінка. І від її крику дзвіниця зупинилась. Ще багато поверхів залишилося в ґрунті. Тому у лаврі такі глибокі підземелля. Людоньки добрі, зніміть мене звідси. А ти чого людям легенди не хочеш віддати? Посидь тут, може порозумнішаєш. Збудували ви чудову дзвіницю, багато грошей заробили. Не хочемо грошей, тут чудо сталося. Тому хочемо в ченці піти, у лаврі жити. Я гроші візьму за всіх, погуляю. Забрав купу грошей молодший брат і швидко їх прогуляв. Прийшов жебраком назад до братів. Попросився до них у ченці. Та в їхній келії місця було мало. Довелося йому спати, підігнувши коліна. Досі, кажуть, так лежить зі своїми братами у підземельні лаври. Така краса! Аж дух захоплює. Собі захотілося щось таке збудувати, щоб ангели прилітали. Може, хтось з наших глядачів і збудує, коли виросте. Бувайте, майбутні будівельники!